я був один з активістів і організаторів, активних організаторів Євромайдану. І так сталося, що саме ці люди, які там були, ну, якщо ви пам'ятаєте, вони потім виявили ініціативу поїхати саме сюди. І з тих пір фактично цей об'єкт є під контролем цієї громади. Фактично громада, яка зараз є в Міжгір'ї. Тому це мої друзі, ми до них звернулися десь місяця 3-4 тому з ідеєю організувати тут дитячий табір. Вони гарно відгукнулися на це, але в нас трошки час був, ми іншим питанням займалися. Потім зараз до нас багато звертається батьків саме Києва і Київської області, які фактично хочуть дітей віддавати десь в Києві або під Києвом. Ми знову звернулися до громади, до керівника громади Міжгір'я Дениса Васильовича. Він відреагував позитивно, ми фактично з ним придумали цю програму «Єврокемп Міжгір'я». Зараз фактично з суботи ця програма в дії. Першою програмою основною у нас є благодійна програма, по якій діти АТО та учасників АТО, вони фактично перебувають тут безкоштовно, відпочивають з 8-ї ранку, почому ми звернулися до Київської державної адміністрації, вони дуже добре схвально відгукнулися до нашої цієї програми. І зараз перевізник є «Київпастранс», вони так само виділяють всю техніку, яка необхідна. Я вам скажу, теж був приємно здоволений, що так віднеслися на цієї благодійної програми. Як ви бачите, все тут дуже в гарному стані, що як, наприклад, тенісні корти, міні-футбол можна організувати, різні квести. На даний час у нас до 50 дітей, в залежності від того, наскільки нам можуть забезпечити саме представники спілки ветеранів АТО. Вони нам дають ці списки, і по цим спискам ми фактично перевозимо сюди дітей.